До 1 червня алгоритм дії на місцевому рівні нового законодавства планує розробити обласний штаб з організації роботи по стягненню аліментів, каже начальник обласного управління юстиції Віктор Худняк. З 5 основних інструментів 4 вже працюючих. Поки що недопрацьований інструмент щодо позбавлення прав, але, як ми почули, сьогодні ми вирішили це питання поки що на обласному рівні, і воно вже ми запускаємо його в такому форматі. Важливо, що дійсно ці люди, які будуть виконувати закон, фактично вперше зустрілися в такому форматі, і кожна проблема буде вирішуватися індивідуально. Постанови про тимчасове позбавлення водійських прав одночасно надсилатимуть злісним неплатникам і у поліцію краю. Їх вноситимуть у єдину інформаційну базу. Нині в області аліменти сплачують понад 19 тисяч осіб, більше половини з них добровільно. 2180 боргують понад півроку. Саме їм, згідно із новим законодавством, направлена постанова про посилену відповідальність. Боржників, котрі не мають постійної зайнятості, примусово відправлятимуть на громадські роботи, каже начальник Хмельницького міськрайонного відділу з питань пробації Андрій Данілов. Година суспільних робіт коштуватиме 22 гривні 40 копійок. Він буде працювати 8 годин робочий день без права на отримання на заробітну плату. Наша служба буде встановлювати контроль за ним, за підприємством, і будуть відраховуватися години. Там від 120 до 240 годин громадських робіт. Ці кошти будуть направлятися в виконавчу службу, державну виконавчу службу, а там вже буде видно розподілення. У грудні, коли новий законопроект був ухвалений у першому читанні, журналісти нашого каналу провели у Хмельницькому спільний рейд з держвиконавцями. За дверима цієї хмельницької квартири тиша. Чоловік заборгував на утримання дитини майже 40 тисяч гривень аліментів. Я так розумію, що він на роботі, певний період даний боржник, він сплачував аліменти, але в силу свого, скажімо так, важкого матеріального стану, він перестав трохи сплачувати аліменти. А тут нас зустріли агресивно. Півроку тому мешканець цієї квартири повернувся із місць позбавлення волі. У мене це камера взагалі. Заходьте, будь ласка. Так, ні. Я сплачую, то що, мені придивити ці, як питати? Покажіть, в нас, на даний момент у нас 20 заборгованість. В сумі 32 678 гривень. Боржник надавати пояснення по допущенню заборгованості відмовився, підписувати будь-яких процесуальних документах відмовився. Під час перевірки майнового стану було встановлено, що в боржника немає майна, на яке можна звернути стягнення, виходячи з положень Закону України про виконавче провадження. На Хмельниччині дані про боржників вноситимуть у єдиний реєстр злісних неплатників аліментів, який має запрацювати до кінця року. Ірина Аріон, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.